Почуваю себе прекрасно. У порівнянні з тим, як було до операції, після операції – це дві різні речі. Вже практично бігаю. Так про своє самопочуття говорить 38-річний одесит Андрій Чурзін. На трансплантацію серця чоловік чекав рік. До цього, каже, 6 років хворів. Не міг нормально дихати та ходити. Чоловікові поставили діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. При цьому захворюванні погано працюють шлуночки та розширюються всі камери серця, каже Андрій. У мене серце розпадалося, просто розпадалося. Воно нічого не тримало так, як повинно було би бути. Як мені сказали, що ніби вада була вродженою, але через мою роботу я надихався кислотою. Хвороба показала себе. Я працював автослюсарем. Згодом чоловікові подзвонили та сказали, донор є на Тернопільщині. Він одразу приїхав сюди. Чекав завжди, сподівався. Найголовніше, все-таки здійснилося те, про що я мріяв. Найбільше, розповідає Андрій Чурзін, боявся не операції, а того, що її може не бути. Страх був, що мене розкриють і закриють назад. Мене в лютому у Вінниці розкрили, а в донора була зупинка серця. І мене закрили назад. Тобто операція не відбулася. Я боявся, що буде те ж саме. Вторая, я боявся, що буде те ж саме. Серце, яке пересадили пацієнту, віддали рідні чоловіка, якому діагностували смерть мозку. Привезли орган з Чортківської лікарні. З матір'ю донора, каже Андрій Чурзін, планує познайомитися. Читав відгуки його матері і з нею потім хочу познайомитися. Трансплантацію серця на Тернопільщині робили вперше. Операцію провели лікарі обласної лікарні спільно з колегами з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Кардіохірург Володимир Мороз розповідає, працювали більше 6 годин. Все пройшло вдало. Вдало підібрало дози препаратів, але особливість трансплантаційних пацієнтів в тому, що вони повинні пожиттєво приймати імуносупресори, постійно їх контролювати з певною періодичністю, щоб підтримувати цю концентрацію імуносупресорів в крові постійно. Тоді цей орган буде працювати дуже довго, ефективно, і людина буде жити якісно. У команді, яка робила трансплантацію серця, були десятки лікарів, каже одна із них – анестезіологиня Ольга Костів. Звичайно, було страшно. Звичайно, було так, скажімо так, хвилююче, але ми дуже довго готувалися до цього. Ми їздили до інших колег, ми їздили в закордонні клініки, вчилися, як дивилися, як це відбувається. Тому, в принципі, ми були готові до такого моменту. Дякуємо Богу, дякуємо команді, дякуємо самому пацієнту, який мав тягу до життя, бажання жити. Кардіологиня Софія Маслій каже, після операції пацієнт швидко пішов на поправку. Завтра Андрія Чурзіна виписують. Коли він вийшов на вулицю своїми ногами без допомоги сторонньої, це нас дуже потішило. От. І взагалі ми раді, що він так скоро виписується з стаціонару, на завтра готується на випуску. Тобто пройшло 2,5 тижні після оперативного втручання. Для нас це успіх. В Одесі на Андрія чекають матір і брати. Також у чоловіка є 8-річна дитина. На запитання, що планує робити після реабілітації, відповідає. Жити. Тільки жити. Тільки жити. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.